Привіт, друзі! Сьогодні хотів би дати інформацію тим людям, які перебувають уже довгий термін на території Польщі, а саме заїхали ще до початку карантину. Ну що ж, поїхали! Коли ж починати відраховувати 30 днів? Адже, як ми знаємо, що в період карантину можна перебувати довший термін, як дозволено законом. Друзі, я залишу для вас посилання на цей закон, щоб ви змогли самостійно ознайомитися із цим законом і бути переконаним на 100%, чи можна вам залишатися, чи ні. А від себе хотів би сказати, що тим людям, які заїхали до 13 березня, по будь-яким документам, які знаходилися легально на території Польщі, можна перебувати ще й досі, тому що карантин поки що не відмінили і найближчим часом поки що його не відмінять, то ці люди можуть ще або ж працювати офіційно, або ж працювати неофіційно, або ж перебувати просто як туристи на території Польщі. Щодо інших країн, друзі, то я нічого не можу сказати, окрім Польщі, тому що я в інших країнах не знаюся і я там не проживав ніколи, тому цих законів я не знаю. Але якщо ви будете перетинати кордон польський, то в принципі, якщо ви їдете з країни якоїсь ЄС, то польська прикордонна служба просто не в змозі перевірити, де ви перебували цей весь термін. Всі друзі, хто заїхав після 13 березня, змушені дотримуватися закону про перебування іноземців на території Польщі. А саме, по біометричному паспорту перебування не повинно перевищувати 90 днів, а по польській візі будь-який, робочий чи шенгенський, якщо ви змогли в'їхати, то не більше того терміну, який вказаний у візі. Друзі, і цю інформацію, яку я вам зараз описав, я вже неодноразово бачив, що вона підтвердилася, і люди, які поверталися, перебули і 2 місяці, і 4 місяці, і 5 місяців, і при виїзді не дістали ані штрафу, ані депортації. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати найсвіжішу та перевірену інформацію. Також не забувайте задавати свої питання, якщо вам щось залишилось незрозуміло. Також, друзі, не забувайте писати свою історію щодо перетину кордону, або ж як ви відбули самоізоляцію. Цим ви комусь дуже сильно допоможете, або ж також коментуйте, якщо знаєте відповідь на задане питання в коментарях. І всі, хто запитує, будуть дуже вдячні вам за цю відповідь. Також буду дуже вдячний і я. А наразі в мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.